виборці Дирачівщини, районна рада, і я особисто щиро вітаю всіх вас зі світлими святами, Новим роком та Різдвом Христовим. Озирнувшись, можна сміло сказати, що 2011 рік був прожитий недаремно. Цей рік був насичений подіями, напруженою працею, глибоким змістом та звершеннями. Він подарував нам радість зустрічей і відкриттів, перемог і досягнень, новий професійний і життєвий досвід. Приступаючи поріг нового 2012 року, візьміть із собою впевненість у завтрашній день, хороший настрій, лагідну посмішку, тепло сердець і долонь, силу і ніжність, надію і кохання, вірність і дружбу. Нехай Новий рік щедро обдарує всіх вас здоров'ям, щастям та родинним затишком, а різдвяні свята принесуть оновлене життя, щедроти землі, любов і благополуччя. Нехай цей рік додає вам натхнення і наполегливості у справі подальшому розвитку територіальних громад району, зміцнення авторитету нашої держави в європейській спільноті. Нехай завжди наша доля буде успішною та щасливою, а в домі ж панує мир, злагода та добробут. Пам'ятайте, ми майбутнє будуємо разом, і тільки з вами ми зможемо вирішити всі ті завдання, які ставлять перед нами наші виборці. З новим 2012 роком, з Різдвом Христовим! Щастя, здоров'я, всього найкращого, шановні дирачівці!